Медитація для початківців. Перезавантаження. Існує міф, що медитація – це сидіння в позі лотоса з заплющеними очима і обов'язково у тиші. Насправді, медитація не диктує суворих правил. Для того, щоб почати практикувати, вам не потрібні особливі умови. Вам має бути зручно сидіти, лежати або стояти і комфортно знаходитись там, де ви є. Можливо, протягом практики вам буде важко втримувати увагу на голосі. Це нормально. Адже ваш мозок перебуває у безперервному діалозі з самим собою. Медитація допомагає зупинити цей діалог та провідчувати теперішній момент. Бути з'єднаним зі своїми відчуттями, а отже трохи більше зрозуміти свої потреби і бажання. Отже, почнемо практику медитації. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте, як з видихом ваше тіло повільно розслабляється. Зробіть ще два глибокі вдихи і видихи. Сфокусуйте свою увагу на обличчі. Розслабте губи. Кінчик язика торкається верхніх зубів. Розслабте очі. Лоб. Маківку голови. Потилицю. Відчуйте, як приємна хвиля розслаблення розтікається від голови по всьому тілу. Розслабляє руки, грудну клітку, живіт, таз, коліна, стопи цілком. Усе тіло розслаблене. Дозвольте собі кілька хвилин присвятити внутрішньому стану, а отже розслабити і перезавантажити себе. Сфокусуйтесь на відчуттях у тілі. Кілька митей спостерігайте і ловіть усі незначні зміни в тілі. Вібрацію, поколювання, тепло, затиск, розслаблення. Довіртесь своїм відчуттям. Спробуйте їх розпізнати. Зверніть увагу на своє дихання. Спробуйте не контролювати його. Хай воно відбувається автоматично. Спостерігайте, як повітря торкається ваших ніздрів, проходить в горло,
легені, і природньо з них виходить. Грудна клітка злегка припіднімається і опускається. Ви це не контролюєте. Ви спостерігаєте. Продовжуйте спостерігати за своїм диханням. Сповільніть своє дихання. Відчуйте, як кожен видих звільняє вас від думок, минулих ситуацій, пригнічених емоцій. А кожен вдих дарує легкість і розслаблення. Продовжуйте глибоко і повільно дихати. Відпустіть дихання і зверніть увагу на свої плечі. При вдосі вони злегка припіднімаються, при видосі опускаються. З вдихом грудна клітка розширюється і збільшує простір, звільняючи вас від дискомфорту і затисків. Ви тут і зараз, з'єднані зі своїми відчуттями, а отже більше не перебуваєте в минулому чи майбутньому. У вас є тільки цей момент. Провідчувайте його. Відмітьте кожну зміну в своєму тілі. Можливо, вам вдалося зняти напруження або звільнитись від нав'язливих думок. Помітьте цю зміну, навіть якщо вона незначна. Подякуйте собі за практику, за те, що стали на крок ближче до свого внутрішнього спокою. Відкрийте очі і оновленим поглядом подивіться на предмети навколо. Дякую, що обираєте медитувати українською.